8 година. Інформаційний ранок на Інтері триває. Я Олександр Просяник. Вітаю. Двох українських захисників поранено на сході країни. Противник понад 20 разів відкривав вогонь по позиціях наших військ, зокрема, і з озброєння, забороненого мінськими домовленостями, повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Під обстріли російсько-окупаційних військ потрапили Майорська, Авдіївка, Мар'їнка, Гнутове, Телаківка, Павлопіль. Поблизу Кримського та Лебединського бойовики цілили по українських позиціях із 82-міліметрових мінометів, а біля Телаківки – із забороненого міномета 120-го калібру. Змагання у галузі кібербезпеки стартували в столиці. Перший київський оборонний хакатон зібрав студентів і курсантів військових та оборонних вишів за сприяння Північно-Атлантичного альянсу. Утім, дехто з учасників уже брав участь у таких першостях і навіть перемагав у них. Більше знає Даніїл Снісар. Роботу над удосконаленням систем управління та зв'язку командування Збройних сил України розпочало одразу після російської воєнної агресії. Розробка бойової системи була визначена головнокомандувачем як одне із пріоритетних завдань реформи ЗСУ. Для модернізації галузі в цілому Генштабі вирішили залучити молодих IT-спеціалістів. Оборонний хакатон для нас є абсолютною новинкою, і ми вперше маємо можливість за підтримки наших партнерів з НАТО все-таки тут, в Україні, відповідно до стандартів альянсу, провести перший оборонний хакатон. Оборонний хакатон, а простіше змагання спеціалістів з програмування, яке уперше влаштовують в Україні, у країнах альянсу явище традиційне. У подібних заходах українська збірна вже брала участь у Чорногорії та Великій Британії. Зокрема, в Лондоні минулоріч вітчизняні айтішники вибороли перемогу. Проект ваших спеціалістів уже перемагав у хакатоні і був схвалений фахівцями НАТО. Я думаю, це важливий внесок. Тож проведення змагання тут, в Україні, вагомий етап розвитку оборонного сектору. Чому? Тому що це дієвий спосіб створення програмних сервісів, передачі інформації та забезпечення електронної безпеки в Україні. В українському хакатоні беруть участь 15 команд – курсанти ЗСУ, Нацгвардії, поліції та студенти військових вишів. І вирішили спробувати свої сили і внести свою долю в розбудову українських IT-сфери, і саме в галузі Збройних сил, щоб принести свою користь для розбудови нашої держави і Збройних сил. Свої рішення в галузі сфері IT. Над створенням нового програмного забезпечення команди працюватимуть наступні 4 дні. За їхньою роботою стежатимуть вітчизняні фахівці у сфері IT та спеціалісти штаб-квартири Північно-Атлантичного альянсу. Я дуже задоволена тим, що сьогоднішній захід зібрав талановитих IT-спеціалістів з різних галузей для вдосконалення українських систем управління. А останнім часом програми безпеки в Україні не були бездоганними, тож разом з моїми колегами, які є власниками схожих програм, ми підтримуємо ідею проведення хакатону в Україні. Команду переможця журі оголосить у п'ятницю, а програмне забезпечення, яке українські фахівці та представники НАТО визнають найкращим, використають в оборонному секторі України. Даніїл Снісар, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. 161 українець перебуває у в'язницях Греції, з них 112 за звинуваченням у перевезенні нелегальних мігрантів. Про це повідомило Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова. Омбудсмен зазначила, українців запрошують буцімто працювати на круїзних суднах, а потім під загрозою смерті змушують переправляти через море нелегалів до Європи. Денисова додала, що згідно з Конвенцією Ради Європи, якщо злочин був вчинений під примусом, а саме так і сталося з більшістю українських моряків, то людину звільняють від покарання. Українська омбудсмен закликала комісара Ради Європи з прав людини посприяти поверненню додому громадян України. В Одеській області від отруєння грибами померла вагітна жінка та її 11-річний син. У батьків та їхніх 5 дітей з'явилися ознаки отруєння після того, як вони поїли грибів. По допомогу постраждалі звернулися лише на другий день. Спершу намагалися лікуватися самостійно. Медики не змогли врятувати жінку та хлопчика. Ще 2 дітей у реанімаційному відділенні столичної лікарні. Їхній стан тяжкий. На 2000 доларів хабара погорів заступник мера Запоріжжя. Посадовець вимагав гроші від підприємця за укладання договорів оренди земельних ділянок для бізнесу. Чоловіка затримали у власному автомобілі, він саме отримував готівку. Винуватцеві вже обрали запобіжний захід, тримання під вартою, або ж понад 280 тисяч гривень застави. Йому світить до 12 років позбавлення волі.
А в Чернівцях на хабарі впіймали викладача вишу. Завідувач кафедри Чернівецького національного університету обіцяв допомогти абітурієнтові вступити до місцевого політехнічного коледжу. Свої послуги оцінив у $700. Затримали викладача під час одержання грошей, відкрито кримінальне провадження. На Запоріжжі зникає унікальна для України археологічна пам'ятка – Мамайгора. Усе через Каховське водосховище, що поступово її розмиває. Тож історики, які досліджують пам'ятку, поспішають, адже якогось дня височенного кургану, що приховує вікові таємниці, може просто не стати. Ще тільки 6 ранку, а роботи на Мамайгорі у розпалі. З лопатами тут і хлопці, і дівчата-археологи. Ви бачите, вони самі згодні. Нічого, навчаються усьому, да, Маргарита? Так, по-любому. Треба і копати, і вміти. Перші дні експедиції і перші знахідки – поховання доби пізнього середньовіччя. Карина Фурса в експедиції на Мамайгорі вже 10-й рік поспіль. Спочатку проходила студентську практику, зараз тут вже як волонтер. Завжди мої друзі дуже часто запитують, типу, а що ви викопали якісь там, ну, золото, ще якісь скарби і так далі. Ні, і такі зразу засмучуються, а що тоді, в чому цікавість. Але насправді набагато ціннішими для взагалі розуміння минулого, набагато ціннішим є більш такі, з першого погляду, прості, наче знахідки. Щойно роботу закінчує Карина, до праці стає Дар'я. Її завдання – ретельно замалювати знайдене поховання. Цифровим технологіям тут не надто довіряють. Ну, це вам так кажеться, що це так все просто. На самом деле на фотографії не видно мелкі кості, які могли спрятатися під другими костями, які більш більші по розміру. Вот. І, звісно, на рисунки. Ми це все детально прорисуємо так, щоб було видно кожну косточку. Після дослідження поховання на місці розкопу усі знахідки відправлять до лабораторій. Вони дають картину житті населення на даній території на протяженні більше 8 тисяч років. Тобто ми можемо робити реконструкцію міграції населення, занятий населення, які приходили на цю територію. Уперше досліджувати Мамайгору почали ще в 1988 році. Та зараз історики як ніколи поспішають. Мамайгору з усіма її таємницями знищує Каховське водосховище. Около 400 метрів берега вже обрушилось. І, звісно, уничтожились і всі археологічні об'єкти, які знаходились в цій частині. Зупинити цей руйнівний процес неможливо, кажуть історики. А ось встигнути дослідити Мамайгору ще є шанс. Якби держава поновила фінансування подібних експедицій, що припинилося ще в 1994 році, роботи можна було б закінчити за кілька років. Адже тоді на зміну лопатам могла б прийти сучасна техніка. Андрій Кравець, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запорізька область. У Казахстані щодо правозахисниці Олени Семенової порушили справу після зустрічі з депутатами Європарламенту у Страсбурзі. Її звинувачують в умисному поширенні неправдивих даних. Тепер жінці загрожує до 5 років позбавлення волі. До Страсбурга Семенова їздила на початку липня і там розповіла, як в одній із колоній Казахстану катують та гвалтують ув'язнених. А щойно повернулася додому у Павлодар, їй в її квартирі почалися обшуки. Саму Семенову відвезли до відділку міліції, де допитували декілька годин, а згодом висунули офіційні звинувачення. Продовжити спільну роботу працівників, що відповідають за нацбезпеку обох держав. Така єдина домовленість президентів США та Росії за зачиненими дверима у Гельсінки. Про це розповіла речниця Білого Дому Сара Сандерс. Водночас вона додала, що вже у серпні радник Дональда Трампа з національної безпеки Джон Болтон зустрінеться зі своїм російським колегою. Утім, з ким саме речниця не уточнила. Нагадаю, офіційна зустріч президентів США та Росії відбулася 16 липня у Гельсінки. На підсумковій прес-конференції лідери відзначили прогрес у поліпшенні двосторонніх відносин. У Перу поліція викрила 4 нарколабораторії. Вони розташувалися у джунглях на кордоні з Колумбією. Затримано півсотні людей, які були причетні до виготовлення опіоїдів. Тепер їм загрожують десятки років за ґратами. Самі ж нарколабораторії силовики підпалили. Фальшиві зебри у зоопарку Каїра пофарбували ослів та видали їх за зебр. Несправжніх смугастих помітив дев'ятикласник, який приїхав до звіринцю на екскурсію. Підозри у хлопця виникли, коли він побачив, що у тварин розтеклися смуги. Фарба попливла на морді і на тулубі. Фото віслюкозебр, який підліток виклав у соцмережу, набрали тисячі лайків та привернули увагу ЗМІ. Згодом ветеринари підтвердили, зебри – це насправді домашні віслюки. Водночас директор зоопарку і далі наполягає, що вони справжні.
На цю годину все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.